Це ваш зять? Так, да, зять. Знімали цинк, дивилися, пізнали все. Дружні були кругом нас. БДР сепаратистів пушті з рук вкрали свого. Зробили все, як ми є. І живі залишилися, а тут на Росешки попали. Зверталися з розрозу. Прийняли ми в місті Луцьку 5 бійців, 4 3 з яких водонянина. Це Юрій Щорін з міста Луцька, лучанин, капітан, який служив 81-й бригаді військовій, і два хлопці з Ківерцівського району.